сьогодні випуску. Оформити статус безробітного чи знайти роботу. У 3 львівських ЦНАПах тепер працюватимуть фахівці центру зайнятості. Затримали дороговартісні девайси. Гаджети виявили прикордонники Львівщини спільно з митниками у пункті пропуску Шегині. Базар добра, домівка врятованих тварин готується до фестивалю. У львівських ЦНАПах відтепер можна оформити статус безробітного чи знайти роботу. Там працюватимуть фахівці центру зайнятості. Такі послуги наразі доступні у 3 ЦНАПах. Буде раз на тиждень чергування, наразі по вівторках у Винниках і по четвергах у Рудно і в Рясному. При збільшенні навантажені, коли ми побачимо, що потребувати треба частіше, то ми відповідно будемо розширювати частоту нашої присутності. Уже на сьогодні реєстрація безробітного, отримання статусу безробітного, призначення виплати, призначення наступних відвідувань, тобто пошук роботи. Така співпраця стала можливою завдяки підписаному меморандуму між Львівською міською радою та філією обласного центру зайнятості. Завдяки такій співпраці і для такому поширенню послуг, поширенню локацій, такої доступності, ми зможемо якомога більше мешканців охопити, якомога більше мешканцям надати консультацію, популяризувати даний сервіс і таким чином покращувати, підвищувати рівень економіки в цілому. Тому ми надіємося, що це партнерство буде хорошою такою опорою, таким індикатором для наближення соціальних послуг в майбутньому. Саме ЦНАПи у Винниках, Рудному та на Шевченка 374 обрали, щоб мешканцям віддалених населених пунктів було зручно отримувати послуги. Для того, аби мешканцям Львівської міської територіальної громади і околицям було зручно в наданні сервісу, зручно в логістиці, в добиранні і якомога ефективніше використовувати свій час. Якщо такі послуги матимуть попит, то їх поширюватимуть і на інші ЦНАПи. Щоб потрапити до фахівця центру зайнятості, потрібно записатися за номером 297-57-95 або безпосередньо в ЦНАПі. Зазначимо, у львівській громаді близько 900 людей мають статус безробітні, 92% з них – жінки. Друге життя може отримати львівська керамікоскульптурна фабрика. Так пропонують у мерії. Тому хочуть оновити виставкові зали, майстерні та облаштувати громадський простір. Про жодну житлову забудову не йтиметься. Ще минулого року у місті влаштували архітектурний конкурс на пошук кращих ідей розвитку цієї території. Ескізи переможців конкурсу навіть презентували власникам фабрики. Це львівська філія Національної спілки художників. Однак вони заявили про рейдерство з боку міста. Хоча насправді мерія пропонує збільшити площі майстерень, зробити реконструкцію та ремонт і створити простір, де художники зможуть показати результат своєї творчості, а містяни – відвідати галереї та виставки, попити кави і насолодитися атмосферою. Митці, котрі працюють на фабриці, теж за облаштування території та приміщення. Ми хочемо насправді, щоб процес втілення цих ідей, він передбачав максимальну комунікацію з самими творцями, з самими художниками, з самими скульпторами, бо кому, як не їм, зрозуміло, як безпосередньо облаштувати простір своєї творчості. Для цього потрібно насправді готовність всіх сторін. То ми за те, щоб тут була виключно культурна мистецька функція. Щодо будь-яких там чуток, чи про житло, чи про якісь комерційні об'єкти, це все з точки зору міста там є неможливо. Вся територія керамікоскульптурної фабрики має бути використана під культуру і мистецтво. У 3 дитячих садках Львова почали працювати групи раннього догляду для дітей від 12 місяців і до 3 років. Садочкам, де з вересня відкрили ці групи, збільшили штат працівників. За малюками, яким менше 3 років, потрібен ретельніший догляд. Тому у цих групах будуть працювати додаткові вихователі. Рішення про це прийняли на засіданні міськвиконкому. Це пілотний проект, досвід якого Львів перейняв у німецьких педагогів. Ми маємо такий гарний експеримент, це досвід, який ми спільно реалізовуємо з нашими друзями з Мюнхена. От, і власне в нас є групи тепер, де дітки з 12 місяців мають розвиткові заняття на базі наших садочків. Ми вводимо додаткові штатні одиниці, помічників, вихователів, які допоможуть
їм спільно разом займатися з такими маленькими дітками, тому що відповідно ще в такому віці вони потребують більшого догляду і більшої уваги. На кордоні з Польщею затримали дороговартісні девайси. Гаджети виявили прикордонники 7-го карпатського загону спільно з митниками у пункті пропуску Шегині. 28-річний житель Львівщини їхав автомобілем в Україну з Польщі, обрав смугу «Зелений коридор», проте під час огляду в салоні автівки у нього виявили 17 новеньких смартфонів, смарт-годинників, а також планшет від Apple, Google та Samsung. Порушник сказав, що це передача, і він мав доставити її за грошову винагороду. Вартість контрабанди – попередньо 500 000 гривень. Товар вилучили, склали протокол. Домівка врятованих тварин готується до фестивалю «Базар добра». На ярмарку продаватимуть благодійний товар, а от долучитися до його збору може кожен. Домівка збирає книги, які в пошуку нових поціновувачів, одяг, який ви більше не носите, і готові віддати, щоб допомогти братам нашим меншим. Різне начиння з ваших шаф, яке шукає нового життя. Зокрема, старі фотоапарати, посуд, вази, підставки, електроніка. Також львів'ян просять приносити вироби ручної роботи, килими, а ще можна долучитися десертами та випічкою власного приготування. Також охочих запрошують стати волонтером у дні фестивалю. За деталями потрібно звернутися у дірект домівки врятованих тварин у соцмережах. Прийом речей відбуватиметься до 20 вересня на вулиці Олекси Довбуша, 24, щодня з 10 до 19.